Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програму СумДепу онлайн, яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Всеукраїнська краєзнавча науково-практична конференція, присвячена 200-річчю від дня народження Пантелеймона Куліша, відбулася в СумДепу минулої середи. Учасники конференції, а це провідні фахівці кафедри української мови та літератури, краєзнавці, музейні працівники, відомі письменники, а також студенти старших курсів факультету іноземної та слов'янської філології педагогічного університету і навіть старшокласники з районів Сумщини розглядали національно-духовний феномен нашого земляка крізь призму сучасного наукового осмислення. Уродженець Воронежа, нині Шосткінського району на Сумщині, відомий на весь світ письменник, фольклорист, етнограф, художник, історик, мовознавець, перекладач, критик, редактор і видавець. Пантелеймон Олександрович – автор першої фонетичної абетки для української мови, яка лежить в основі сучасного українського правопису. Іван Франко називав Куліша перворядною зіркою в українському письменництві, одним з корифеїв нашої літератури. Він відомий як один з авторів першого повного перекладу Біблії. У середині 19 століття був одним з найпомітніших і найвпливовіших діячів української просвіти, не поступаючи своєю популярністю другу і однодумцю Тарасу Шевченку. На конференції йшлося про основні аспекти сучасної науково-художньої рецепції творчості Куліша, художньо-стильові особливості його поетичних текстів, художню інтерпретацію фольклорно-літописних мотивів і образів у його прозі. Аналізувався вплив творчості Куліша на формування української національної ідеї. Досліджувалися художні діалоги Пантелеймона Олександровича і Тараса Григоровича. Нарешті основні аспекти теорії староруського відродження та елітаристської концепції розбудови української нації, засновником якої був саме Пантелеймон Куліш. Поза усіляким сумнівом, він геній. А геніїв, як відомо, пізнати неможливо. Тож історична постать Куліша настільки ж велична, наскільки багатогранна його творчість. І констатуватиме цю аксіому не одне покоління його вдячних нащадків. Регіональний науково-практичний семінар, присвячений Дню українського добровольця, відбувся у Навчально-науковому інституті фізичної культури минулої суботи. Арт-технології в системі комплексної реабілітації учасників бойових дій на Сході України в рамках операції Об'єднаних сил. Семінар з такою назвою організували і провели викладачі і студенти старших курсів кафедри здоров'я, фізичної терапії, реабілітації та ерготерапії. Серед спікерів відомі психологи, арт-терапевти, провідні науковці профільної кафедри Інституту фізичної культури, працівники Центру обслуговування учасників бойових дій та членів їхніх сімей Сумської міської ради, практичні психологи поліклінічного відділення Сумського обласного клінічного шпиталю ветеранів війни, травматерапевти Сумської психологічної кризисної служби. Учасників семінару ознайомили з потенціалом і основними напрямками роботи лабораторії інноваційних корекційно-розвивальних арт-технологій та ерготерапії, фахівці якої мають досвід практичної роботи саме з таким контингентом пацієнтів. У своїх виступах спікери обговорювали перспективні арт-терапевтичні напрямки в системі комплексної реабілітації учасників операції Об'єднаних сил на Сході України. Зупинилися на музикотерапії та застосуванні арт-терапевтичних технологій у роботі з учасниками бойових дій. Доповідачі торкнулися проблем відновлення та зміцнення ресурсу військовослужбовців арт-терапевтичними техніками, а також використання метафоричних асоціативних карт у роботі з учасниками бойових дій. Пленарна частина науково-практичного семінару повільно продовжилася так званим фестивалем арт-практик, у програмі якого низка майстер-класів з найрізноманітніших арт-терапевтичних напрямків, підготовлених як магістрантами, так і студентами старших курсів, які підвищують свою професійну майстерність у лабораторії інноваційних корекційно-розвивальних арт-технологій та ерготерапії. Пісочна терапія – цілий набір форм терапії образотворчим мистецтвом, що передбачає виготовлення амулетів та антистресових м'ячиків з тіста «Фанібол», аплікаційний дизайн «Голуб миру», техніку переливання і техніку мандала, так званий «танець фарб», техніка ебру, виготовлення сувенірів і плетіння браслетів.
Поряд з цим до уваги учасників семінару ціла низка студентських майстер-класів, починаючи від смакотерапії, виготовлення букетів із зефіру, танцетерапія, денс-паті, у якій того дня були задіяні геть усі учасники науково-практичного семінару і організатори майстер-класів. Крім того, мала місце ниткографія, ліплення і малювання мильними бульбашками. Словом, учасники бойових дій, спектр методик і технік арт-терапії надзвичайно широкий. Лишається обрати саме той, який допоможе ефективно стабілізувати ваш психоемоційний стан і протидіятиме негативним стресам. У четвер, 21 березня, туркменська діаспора в Сумському педагогічному університеті відзначила Навруз – свято початку весни за астрономічним календарем, яке відзначають у багатьох східних країнах. Вітаючи туркменських студентів з їхнім національним святом, а їх в СумДПУ навчається понад 300 чоловік на денній та заочній формі, перший проректор педагогічного університету професор Любов Пшенична наголосила на тому, що традиція святкування Навруза у статусі міжнародного свята започаткована в університеті 5 років тому. А 5 роками раніше ЮНЕСКО включив Навруз, якому вже, до речі, понад 2,5 тисячі років, до репрезентативного переліку нематеріальної культурної спадщини людства. Суми, до речі, 3 роки тому увійшли до шістки так званих інтеркультурних міст України, де поважають традиції інших народів. Так що зі святом вас і туркмени, і українці. Святом весняного рівнодення, коли природа прокидається, а кожен новий весняний день дарує нам зайві і довгоочікувані хвилини світла і тепла. Звичайно ж, туркменська студентська діаспора ретельно готувалася до святкового концерту, залучивши до участі у ньому понад 30 студентів різних курсів. І не лише філологів, як було раніше, коли Сумський педагогічний університет починав співпрацювати з країнами Азійського регіону. Сьогодні посланці Туркменістану навчаються на усіх без винятку факультетах і навчально-наукових інститутах Макаренківської «Альма-Матер». Пісні про Каспій, Каракум, тепле сонце, щирих і гостинних людей, хореографічні композиції, інструментальна музика на ура сприймалася аудиторією наполовину туркменською, наполовину українською. Пролунала і пісня українською мовою у виконанні ведучої святкового концерту Налуфар Умбарової під назвою «Мова єднання». І скажу вам, українці, нашою державною туркменські друзі, володіють на вельми пристойному рівні. На Сході кажуть, чим щедріше свято, тим краще буде рік. Судячи зі святкового концерту з нагоди весняного рівнодення, рік 2019 стане вельми успішним для обох народів. Тож, хай живе Навруз! У навчально-науковому інституті фізичної культури обирали найвродливішу, найчарівнішу і найрозумнішу. Відбувся традиційний конкурс «Міс ІФК 2019». Претенденток на корону – 8. Усі дебютантки, хоча регламент проведення конкурсу не обмежує учасниць у кількості спроб здобути омріяну перемогу. Конкурсантки презентували ледь не увесь спектр спеціальностей, які здобувають студенти сумського інфізкульту. Тетяна Ярова – майбутній спортивний тренер. Анна Линник і Вікторія Тарасенко – логопеди. Катерина Боднаревська і Марина Марченко опановують спеціальність туризм. Вікторія Литвиненко, яка, до речі, цього дня святкувала свій день народження, і Ангеліна Картава навчаються на спеціальності фізична терапія і ерготерапія, а Євгенія Гусак – фахівець зі спеціальності фізична культура і спорт. Серед членів журі – поціновувачі жіночої вроди з вишуканим смаком і неабияким стажем суддівства аналогічних конкурсів. Не скажу, що визначати найяскравішу і найефектнішу цього року їм було доволі просто. Кожна з учасниць мала певну родзинку, а усі разом, особливо коли виходили на авансцену, спричиняли значне підвищення тиску, зволоження потилиці, долоней, а також значну активізацію зорових аналізаторів у всіх без винятку глядачів особливо сильної статі. Презентаційне відео про учасницю і її життєві уподобання. Кілька дефіле. Відповіді на запитання ведучого з претензією на якнайшвидший прояв наявного IQ. Танцювальний конкурс. Демонстрація постави і вміння рухатися у вечірніх сукнях. Словом, все як треба, аби справити повне враження щодо своєї здатності боротися за престижний титул.
Слід віддати належне численним спонсорам, завдяки зусиллям яких кожна з конкурсанток була відзначена не лише певним титулом на кшталт «Міс елегантність», «Міс загадковість», «Міс артистичність», «Міс чарівність», а й несподіваними і вельми приємними сувенірами. Міс глядацьких симпатій стала Катерина Боднаревська. Вона ж і міс загадковість. Друга віце-міс Інституту фізкультури Анна Линник. Перша віце-міс Інституту фізкультури і міс чарівність Марина Марченко. А головний титул міс ІФК 2019 та додаток до титулу міс артистичність вибрала майбутній логопед Вікторія Тарасенко, з чим її щиро вітаю. Саме вона представлятиме свій структурний підрозділ на традиційному загальноуніверситетському конкурсі краси і грації «Міс Сумдипу-2019», який запланований на 14 травня. Дякую всім присутнім. Всі найкращі. Завершить нашу сьогоднішню програму інформація про здобуття двома випускницями педагогічного університету бронзових нагород чемпіонату світу з біатлону. Абсолютно нелогічною з огляду на провальні виступи жіночої естафетної команди біатлоністок України на етапах розіграшу Кубка світу у поточному сезоні, а тому вельми несподіваною і надзвичайно приємною стала бронза чемпіонату світу у Остерсунді, здобута минулої суботи уродженкою обласного центру Анастасією Меркушиною, випускницями Інституту фізкультури Сумського педуніверситету сестрами Валентиною і Вікторією Семеренко, а також Юлією Джимою. Чи не вперше усі учасниці естафетної команди мають відношення до Сумщини, народилися в обласному чи районному центрі або ж навчалися у сумських закладах вищої освіти? Вони по-різному бігли свої етапи, по-різному стріляли, однак продемонстрували кращі показники саме у цьому компоненті, використавши на чотирьох лише 5 додаткових набоїв. Норвежкам, які з одним штрафним колом святкували перемогу, українки програли 35 секунд. Від срібних призерок шведок нашу команду відділили 24 секунди, а німкеня Лаура Дальмайер не добігла до Валентини Семеренко з четвертого місця лічених пів секунди. Тож ця медаль стала порятунком для Андрія Прокуніна, який вже подумки подавав у відставку і черговим визнанням потенціалу українських біатлоністок. Браво, дівчата! Отже, черговий випуск програми «Сумдипу онлайн» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!